Напередодні на Херсонщині попрацювали Збройні сили України. В оперативному командуванні «Південь» прозвітували про знищення двох командних пунктів. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано близько 280 вогневих завдань, в тому числі і ураження двох пунктів управління – в Береславі та Новій Каховці, трьох осередків ворожих сил та техніки в Херсонському і Каховському районах, складу з боєприпасами в Береславському. Намагання ворога з настанням темряви спрямувати колону військової техніки по Каховському мосту зупинено контрольним вогневим ураженням. Рашисти намагаються повернути втрачені населені пункти, втім обстрілюють не лише позиції українських військових. Ворог не припиняє завдавати ударів по цивільній інфраструктурі та помешканнях мирного населення. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів. Сьогодні на окупованих територіях України почалися так звані референдуми. Питання до цивільного населення – одне – входження до складу країни-агресорки Росії. Триватиме цей цирк, як уже назвали псевдоволевиявлення мешканці Херсонщини, до 27 вересня. Результати нібито планують оголосити вже того ж дня. І судячи з коментарів колаборантів, що скажуть люди насправді, для окупантів неважливо. Ми зможемо і просто об'язані дати можливість людям проявити своє волеізъявлення і, наконец-то, вже не задавати питання, як це можна далі бачити наше майбутнє, майбутнє в составі одної великої єдиної країни. Спершу так звані члени виборчих дільниць їздитимуть із бюлетенями по установах та організаціях, заявили окупанти. 27 вересня голосувати можна буде на дільницях. Місцеві телеграм-канали поширюють інформацію, що до осель херсонців вриваються люди зі зброєю. Чи можна протистояти орку з автоматом, який запитає, ви за приєднання до Росії чи проти, якщо в разі відмови можуть одразу забрати з собою? Листівки проти референдуму масово поширюють активісти руху «Жовта стрічка». Попри репресії та залякування, вони продовжують роботу в Херсоні, Генічеську та Новій Каховці, а водночас знищують оголошення окупантів. Ваші реклами нам не нужны. 198 дільниць – це чергова фікція від окупантів, а ось передбачуваний результат псевдореферендуму може загрожувати чоловікам на окупованих територіях мобілізацією, яку напередодні оголосив Путін. В особливій групі ризику ті чоловіки, які з різних причин були вимушені взяти російські паспорти або надати окупанту свої персональні дані. Від ворога можна очікувати чого завгодно, і у даній ситуації найрозумніше, що можна зробити – виїхати на підконтрольну Україні територію, доки окупант остаточно не позбавив вас такої можливості. Жодних юридичних наслідків ні для України, ні для міжнародної спільноти шоу, яке чомусь назвали референдумом, не несе. А більшість людей, які погодилися працювати у так званих виборчих комісіях, уже ідентифікували. Вони відповідатимуть за свої дії згідно за українським кримінальним кодексом. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.